Дай Бог учиться. Я выберу окулярів, лиш. Ну, то нормально, да? Да. Скейтборд. Андрюх, ты что дрожишь? Вставай, давай. Ботиночки у них є на выбор тоже разные. Размерчики. Курточки вони сушать, все навіть. Дуже зручно. Короче, проблем с прокатом лыж у вас тут точно не виник, да? Потому что тут прокаты на каждом углу. И коштуют вони 100 лир лыжи, 100 лир костюм. Санки 40 чи 50 лир, шлем 40 лир, очки 20 лир. Выбрать можно, выбрать себе по лыжам, по бренду, если вы разбираетесь. Вот через дорогу тоже автобус приехал, берут в аренду санки. Турки в большинстве катаются на санках. Рядом тут их дитки. Все работают. Зараз мы пойдем санки, хотим взять за рулем. Санки там есть такие обычные. А с рулем, по-моему, тут мы проезжали, бачили. Краще брать тут в аренду все спорядження, потому что там сверху оно в два раза дороже. Все берут тут, подъезжают автобусами, машинами, заряжаются и тогда едут наверх. Зараз запитаем, почем санки, и будут и узнать. Вдруг попадете сюда на гору. Короче, нашли мы санки. Но, по-моему, вони якісь убиті все. Не, ну це вообще не. Бачите, вони отак складывают санки, ви можете на дорозі бачити. Хозяин, які санки дає в аренду. Спитайте, скільки санки. Некадар? 150. 150? 50 лир, 50 лир. 50 это 50. 50 лир. Угу. Короче, у них тут такие, бачите, горный бизнес. Тут и костюмы тоже в него есть все. Телефон. И навіть мед, подивіться, є в них тут. Клас. Вирішили ми брати такі обычные санки, бо це все якесь розпрощено. Да, Андрюша? Цена хороша, санки не хороші. Добре, хорошо. Берем сині санки. І що мені спіднизу їх доставати? Бери ті, що зверху. Так, или руль поломаний, или вот эта вот штука. Да, поломана. Да. Я тоже, Андрюшка, це бачу. Давайте дядя спросим, чтобы... Немає часу їздить, вибирати санки дуже довго. От машини їдуть. І зараз будуть очередя на підйомниках. Андрюшки теж взяли шлем в аренду, курточку, штани, перчатки. Купили. Шапочки, перчатки головне купити. Нічого не видно в телефоні, слухайте, але я вам хочу сказати, що мене дуже сильно дивує в Давразі. Це повністю сухі дороги. Плюс 14 сьогодні ось тут. А на горі лежить сніг. Класний вкатаний сніг, не тане. Можливо, десь там на низинці є таке, вчора ввечері було, як нібито вода. А так взагалі, боже, що мене зараз зіб'ють. А так взагалі дуже тепло, можна їхати в кросівках, перезуватися в лижну курточку, в ботинки і кататися. Не треба ніякого там взуття зимового купувати. І резини зимової теж не треба. Тому що ми бачили відео, що багато хто купував цепи на колеса, це все лишнє. Доїзд абсолютно сухий, за мною дорога. Її видно. Погнали на гору. Тут треба облетить парковку 10 літр. І проїжджаєте далі. І контур. А от і сама гора. Тут всі люди купляють скіпаси. Сразу підйомник. І тут всі діти катаються на санках. Звісно, гора потайша. Є містами земля. На дітям подобається. Ножки на санки. Ой! Вот так вот. Для людей, які не бачили тут ніколи снігу, ця гора, мені кажеться, часть зими просто. Возможность походити по снігу, покататися на санках, покататися на лижах. Але багато турків дуже погано катаються, вони просто приїжджають на підйомник, підняться, подивитися, як це виглядає, покатати дітей на саночках і все.
І от траси. Сюди люди приїжджають. Підйомник йде високо, високо, високо. Дають літочки. Діма стоїть, чекає, наверно, Андрюшика. Частина зими, слухайте, ми так живемо в Аланії. Зимою там і не пахне. І зараз плюс 20. Тут зараз плюс 14. І сніг лежить. Висота. Там на горах тримається, тут, звісно, тане. Нікушка кайфує. Вона за снігом дуже скучила. Вставай, вставай. Не больно. Давай руку. Ми так санки ніхто не несе, бо їх тянуть за собою на шнурку, Ніка. Давай. Я в них так запотів. Іди до Діми, він тебе там жде, пожалуйста. Я понимаю, ну очки слетіли. От мене, Дімі там говорив все. Тут видно часть підйомника, який піднімається вгору. На середині він останавливається, можна пересісти і їхати ще далі, якщо ви хочете трасу там 2,5 кілометра. А до того 1,6 кілометра, по-моєму, синя траса, остальні я не знаю. На інших ми не катаємось. І от будочка з цінами на скіпаси. Можна подивитись, скільки коштує. Один підйом 6 лір, 10 підйомів по 5,50. 20 підйомів по 5. От ми вибрали цей, який 60 підйомів, 1200 лір, але насправді це дуже багато для 4 днів. І 50 лір депозит за карту. На даний момент такі ціни. Тут під кінець гри, я так розумію, інструктора учить діток кататися. Інструктор стоїть в середньому 750 лір годину. Можна взяти інструктора, він буде займатися тут з вашою дитиною, вчити його. Не знаю, які ціни зараз в Україні на інструкторів, ми їх не брали ніколи. В обідній час взагалі немає черги, взагалі немає людей, всі пішли обідати. Фанатично не катається ніхто. Нікушка санка, ми зараз з нею їдемо наверх, будемо обідати. Смотри, там трассы, видишь, какие вид? Ага. Кстати, она выглядит как соска, но которая надулась, да? И стала большой.
кафешка, можно побачити ціни. Це ціна в лірах, для того, щоб зрозуміти в гривнях, треба умножати на 2. Чай 40 гривень, кава 80, картошка фрі 100 гривень, ну, в общем, все видно вам. Людей багато, зараз обідній час, всі їдять, гріються. І мої лижники гріються. Андрюшка впав, розбив собі бороду. П'є чайок, зігрівається. Трошки відійде і тоді буде кататись. Завтра вже, правда, Андрюш? Таке ЧП в нас случилось. У нас без ЧП не буває. А? Буря, так. Да. Там сильний вітер просто. От ми здали тут лижі. Ой, ти моя хорошечка, моя зуба. Куди в мене білі штани? Ну ти додумалась. Ось тут прокат. І можете попити чай. Абсолютно безкоштовно. Тут гарячий чай наливають. Зараз вам покажу, як всередині. Ви заходите. Тут стоять столики. І печка, можна погрітись. І чайок. Наливаєш собі гарячий чай, береш стаканчик. Красота. Так, оце в нас чай, да? Після лиж зігрітись, клас. Це ж крепчаєш. Да? А тут розбавити можна? Да, вода, в другу сторону. Нормально, я собі чефірчику, да, зробила? Заварки-то от треба, чефір. Ну, понятно. Заварки-то чуть-чуть треба було, води побільше. І з таким виглядом на гору, і ви сидите собі, п'єте чайок, насолоджуєтесь. Вон там якась сніжна туча, ух ти! Це буде сніг, мабуть, сьогодні вночі. Ой, які вони всі, подивіться, люди, взагалі. Добряче, добряче. Саночки стоять тут. Навіть тут санки. Дітки їх. І піцу ми з собою брали. Не з'їли, там зараз чайком поп'ємо. Що, я перемогу? Давай, давай. Що, я перемогу? Давай, давай. Андрюха ранений. Умирав. Да, да, ти там почти умирав. Короче, ребят, если видно вам всю очередь, хочу вам рассказать, на Давраз на выходных ехать не можно. Вот мы отдыхали среда, четвер, пятница, людей вообще было там по 2 человека в очереди на подъемник. Сейчас же весь подъемник забытый, кто-то просто катается на подъемнике, кто-то едет просто в кафе туда на среднюю станцию. На середню остановку, хтось катається на скейтбордах, на лижах, і виходить просто огромні очередяхи за прокатом лиж, за в касу, за покупкою скіпасів і на підйомник. Тому треба старатися просто не їхати на вихідні, тому що це ужас. Це просто настоящий ужас. А так ще все класно. Сонечко, сьогодні вітер набагато менше, в 3 рази, ніж вчора. Вчора була дуже вітряна погода. Я даже боялась, что будут останавливать подъемник, но вроде бы чуть-чуть обошлось. Сегодня свежий пушочек, там наверху на горе написано в прогнозе погоды. Играет музычка, наслаждаемся видами, потому что мы сегодня тут катаемся последний день, а завтра уже уезжаем. О, сегодня уже уезжаем вечером. Красота. Коли вітру немає, так класно, тепленько, сонечко пригріває, а коли вітер просто обледінює все в носі, глаза відкрити невозможно, дуже холодно. Вийти просто з кафе вчора було нереально, сьогодні дуже класно. Я сподіваюся, що весь день так підтримається, щоб ми сьогодні вже провели цей день з
сьогодні максимально продуктивно. О, як на цих стиках потряхує. Кажеться, телефон зараз випаде з рук. Їдемо наверх, Нікуля сьогодні на лижах, Андрій на лижах, Діма на лижах. Я не катаюся і не через те, що я не хочу, а через те, що на мене залишають Ніку, коли вона втомлюється. І покормить дітей, коротше, треба. Наверное, сейчас не моё время ещё начинать кататься на лыжах. Все тренируются на бордах. Все время падает. Тут главное с обрыва не впасть. Ой, ой, боже мой. Ой-ой-ой. Я снимаю. Ножки домиком не забудешь? Лыжка на лыжку попала, дочь. Сейчас на снегоходе кататься. Николашка поедет с инструкторами. Да. О-о-о-о! А мы с Динарой на вот таком. Ника готова? Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms.
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. Полный газ, значит, мне надо дознаться. Хорошо, бы Динара сейчас отлично газовать. Это капец просто. Только за тебя тут можно, да, держать? О, еще снегоходы. Ой, блин, есть классная задница, когда они контролируют еще. Вот так надо было снимать, надо. You keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then we'll get bored. Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I
I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really noticed what you want. Как тебе? Круто! Дай дяде 5, иди, бегом! Давай, давай! You don't understand the pain of brain. Ника, восторг. You don't ever wanna give me away. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my dead. Will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Короче, у нас тут случилась неприятність. Ми не замітили, що у нас закінчився бензин. І чоловік, який працює тут в прокаті, сказав, що поїде і привезе нам бензин. Ребята, ну що можна говорити про людяність, про допомогу, про виручку. Я зараз покажу вам цей прокат, можливо, хтось тут буде. Це найкраще місце, де вам і допоможуть. Дивіться, просто... Просто сказав, окей, я поїду на заправку і привезу тобі бензин, а ти поки що йди, каже, в кафе моє і пий теплий чай. Коротше, і людина сказала, що поїде на заправку, привезе нам бензин, а до заправки кілометрів 20-26. І він поїхав на своїй машині, набере нам бензин, приїде, і ми зальємо свій бак. Уявляєте собі? От ви можете собі таке представити? Він сказав, добре, я вам поможу, ви йдіть пити теплий чай в моє кафе, я вам принесу бензин. Красотка. Да. Давай еще чуть-чуть. Давай. Ника, дядя.
Умничка моя. Класс. Еще. Давай. Я обязательно сюда когда-то приеду.